прийти. Забудем щось ми там. Венеція. Стоп, машина. Рибалити бо тут. На тобі бабайку. По вашому є слова. Тримаймо туску. Давай сюди. Тримаймо міцно. Ух ти. Що, тягнути? Ні. Будемо чекати та кашу їсти. Пригощайтеся, будь ласка. Риба на запах припливе. Слухай, а чому Вилкове зветься Вилковим? Жила собі тітка на ім'я Вилка. І була вона дуже вритнюча. Гусі! Серкану, біля можу робити фарбасуць. Яблочка беріть. Дуреба! Оце хто такий? Бавдор! Ти диви! Тварюки! Розплавилися, розліталися тут! От дістали вже! Зелена ненажера! Чекайте, дуриці, що ви робили? Пияки бородаті! Горячі! Ох ти вогонь! О, збочинці! Геть! І вода теж! Геть! Геть! Чого стало? Скажи чарівне слово, будь ласка, і бажання виконається. Тваринку хоч якусь, будь ласка. Працює. А пеліканів, будь ласка. І корів, будь ласка. І Сергія з Андрієм. І бабу Крусю. Буде чиста сорочка. Будь ласка. Яблочка бери. І всіх, всіх, всіх. Будь ласка. Я хороша. Просто заміж хочеться. Будь ласка. Ну, будь ласка. Чай вхитається серед води. Здалеку видно село. О, Люба, дівчина, прийди, на, прийди. Забудем. А тепер тягни! Тягни! Прав! Баський люселець! Здуріти м'яву! Наш дунайський оселець найсмачніший оселець серед усіх оселецьців! Йдемо до берега, скуштуємо саламур! Це така вилковська страва! А це мої Настя, Петрик, Ляна, Міха і кохана Вилочка! Ласкаво просимо у Вилкове!